Сьогодні внаслідок російського авіаудару по дитячій лікарні та пологовому в Маріуполі загинули троє людей, зокрема дитина. 17 людей зазнали поранень. Нині триває евакуація поранених та породіль. Загалом у блокадному місті вже понад 1200 загиблих, кажуть у тамтешній міськраді. І дані не остаточні, адже порахувати загиблих вкрай важко. Сусіди ховають померлих просто у дворах багатоповерхівок, а комунальники у братських могилах. Доказом свідомої атаки рашистів по медзакладу став виступ спікерки МЗС Російської Федерації Захарової, котра фактично проанонсувала його за 3 години до бомбардування. У зруйнованій дитячій лікарні свого часу рятували поранену малечу, коли Росія вперше обстріляла градами мікрорайон Східний. Тоді загинуло понад 30 маріупольців, понад 100 зазнали поранень. Але місто змогло оговтатися. Ось який вигляд мав Маріуполь до того, як російське військо прийшло начебто його звільняти. А ось яким він є зараз. Я уверен, что наступит то время, когда все эти люди будут сидеть на скамье подсудимых в Гааге. Это военное преступление будет наказано. Эти люди все будут гореть в аду. Я в этом даже не сомневаюсь. Но нам сегодня нужна помощь. Те, що Росія зробила вчора у нашому Маріуполі, це вже за межею звірства. Президент Володимир Зеленський звернувся із закликом до світової спільноти не припиняти тиск на агресора і таки закрити небо від російських літаків та ракет. Дитяча больниця, роддом. Чим вони угрожали Російській Федерації? Що це за країна така, Російська Федерація, яка боїться больниць, боїться роддомів і уничтожує їх? Там что были, маленькие бендеровцы? Беременные женщины собирались стрелять по Ростову? Кто-то в роддоме унижал русскоязычных? Что это было? Денацификация больницы? Це вже за межою звірства. Усе, що окупанти роблять з Маріуполем, це вже за межою звірства. Європейці. Українці, маріупольці. Держсекретар Сполучених Штатів порівняв ситуацію в Маріуполі з блокадою нацистами Ленінграда. Про це Ентоні Блінкен написав у Твіттері. Він зазначив, росіяни добре знають цю історію, однак ганебно завдають страждань невинним жителям України. У Маріуполі гуманітарна катастрофа. В місті немає води, їжі, світла, тепла, зв'язку. Російські війська блокують доставку гуманітарних вантажів, однак місто не здається. Кожному росіянину відомо про блокаду Ленінграда під час Другої світової війни. На жаль, історія повторилася. Проте тепер російський уряд жорстоко морить голодом українські міста.